Автор – Трейсі Кордерой. Шифтів Даха і Сем не вловись. Викрадений шедевр. Коли вас іще у візочку катали, то Шифті і Сем грабували і крали. Та кинули справу безглузду оту, тепер вони чесні й печуть смакоту. Їх кликали навіть в Париж, де кав'ярні, де сир, о-ля-ля, де картини пригарні. Ой, Семе, поглянь, галерея бон-бон, замовники наші, це правда, не сон. Хотімо, хотімо, так Шифті радів, і друга вести за собою хотів. А Сем придивився до плаката при вході. Поглянь, який злодій іще на свободі. І Шифті поглянув, зробивши гримасу. А вже ж, та до виставки мало вже часу. Не гаймо його на всілякі плакати, нам пряничну вежу іще випікати. Тут Сем схаменувся. Ходімо, я згодний, сюди навіть мер завітає сьогодні. До кухні ішли повз прекрасні картини, які в галереї оздобили стіни. «Дивись!» – мовив Сем. «Тут червоні завіси! Який же шедевр, як гадаєш, там висить?» Та Шифті узяти кастрюльку забувся, тому до фургона по неї вернувся. А Сем не вловись, сам на кухню спустився. І там йому лис елегантний зустрівся. В очах його дивний поблискував жар. Лис біля дверей мовив «Оревуар!» А Сем зупинив його «Десь я вас бачив!» Та лис мовив «Ви помилились одначе! Я просто художник, працюю удома, і з вами, місьє, я, на жаль, не знайомий!» «Картина під пахвою ваша, оця?» – спитав Сем, зрадівши, що бачить митця. Кивнув лис і вийшов. Сем рушив до друга, що мимо шедевра проходив удруге. Завіса відкрита, під нею ж нічого. І що ж тут робити? Щиняти тривогу? Тут Сем детективний свій виявив хист. «Це злодій з плаката! Це Люк, крутий хвіст! То ось кого я щойно у кухні зустрів! Він вийти з картиною нишком хотів!» І Шифті сказав, «Отже, Семе до дії! Рушаймо негайно, ловить лиходія!» І ось уже мчить по Парижу фургон за тим, хто зухвало порушив закон. Шифті гучно сигналив в провулках, а з кузова сипались тістечка й булки. І біля ріки Сем гукнув «Ось той лис! Це він через кухню украдене ніс!» Тож друзі помчали мерщі до води. Та Люк добре вмів замітати сліди. Зловмисник у човен швиденько стрибнув, а Шифті і Сему глузливо гукнув «Я Люк, крутий хвіст, так зовуть недарма, махну вам хвостом, і мене тут нема!» Вімкнувши мотор, лис рікою поплив. «Тікає!» – з досади Сем ледь не вив. Та Шифті на це відповів. «Ще не вечір!» Він кнопку натис, дивні сталися речі. І фургон... Не фургон вже, а катер. Можна злодія наздоганяти. Ось катер помчав за злочинцем, мов птаха. «Уже наздогнали!» – гукнув Шифті Вдаха. Вімкнув двигуни він на всю їхню силу. І хвилею човен злодійський накрило. Гукнув крутий хвіст. «Ой, я плавать не вмію!» Тепер довелось рятувати лиходія. Дістали й картину,
а злодій зітхав: «Найкращий крадійський жилет мій пропав!» Ось друзі картину внесли в галерею. Та й злодія теж привели разом з нею. І два поліцейські їм честь віддали, а лиса до відділка геть повели. А ось і шедевр, мовив Сем. На картині було все в грязюці, усе в баговині. Всі фарби яскраві розмила вода, і ледь не заплакали друзі. Біда! Мер міста чомусь розсміявся, на диво. «Шановні», – він мовив, – «картина фальшива. Була вона там, аби справжню не вкрали. А ось помилуйтеся оригіналом. Спасибі вам, друзі, за розум і силу, що злодія ви зупинили і зловили». «Ура!» – парижани гукнули веселі, підкинувши всі капелюхи до стелі. О 8-й у зал галереї святковий внесли Шифті й Сем власний витвір чудовий. У захваті гості завмерли на місці. Мер мовив: «Шедевр з ароматом кориці!» І зранку в Парижі всі чули про диво, про подвиги пекарів і детективів, що вдвох і злочинця зуміли знайти, і справжній шедевр в той же вечір спекли. «Поглянь!» – Сем газету в кафе розгорнув. «Оце вже шедевр!» – Шифті гордо кивнув.